Різноманіття товарів, народні гуляння, конкурси і концерт. У Недригайлові відзначають Дмитрів день. Для селища це храмове свято. Це свято, воно в нас вже започатковано дуже-дуже давно. Його відродили. На цьому святі ярмарка, фестиваль пісенної творчості, виставка декоративного житкового мистецтва, умільці, животноводство, продаж різних товарів, свято і веселості. А ще унікальні українські пісні. Тече річка невеличка, лілія цвіте, мені гарні чорноброві ніяк не везе, мені гарні чорноброві ніяк не везе. До 2007 року Дмитрівдень масштабно відзначали, проводили ярмарок. Останні 10 років ця традиція забулася. На численні звернення жителів селища влада вирішила відновити святкування. Виставка-продаж в дитячому садочку «Дітки». Свою продукцію будуть реалізувати для потреб діток, також малесеньких онкохворих. Тобто всі кошти, які будуть зібрані, підуть на цю потребу. Буде велика концертна програма, буде виставка-продаж, запрошені підприємці не лише нашої області. Є сьогодні у нас Прилуки, є Західна Україна. Місцеві задоволені. Люди хоч погуляють зі вітром перед зимою, хоч чарочку випить, хоч шашлик поїсть. Так. Ну, хорош, дуже хорошо. Святкування розпочинають з привітань. Найстаршому Дмитру Недригайлівського району 93 роки. Найменшому сьогодні виповнюється 2. У нього сьогодні день народження. Якраз його звати Дмитром. Ми так назвали його на Дмитра. Ну, тому нас і назвали, ми самі менші. Ініціативу Недригайлівської громади повернути святкування підтримала районна влада. В нашому житті, коли ми бачимо дуже багато негативних новин, негативу кругом і скрізь, то свято, яке традиційно започатковано нашими дідами, все-таки має існувати. І повернення свята на сьогоднішній день для жителів вважається за потрібне. Бажаю, щоб люди відпочили, одна шкода, що дівчата, ті, що не засватані, тепер не можуть до заміжа потрапити. Але це переходяще, пройде після, все повернеться. Бажаю всім здоров'я, гумору, гарного настрою, злагоди в родинах, ну і, звичайно, щоб закінчилась війна. Медралівщина дуже славна такими великими заходами. Це такий захід, як Івана Купала, який славиться на всю Україну. Я сподіваюся, що спільними зусиллями зробимо і свято Дмитра, яке відбувається вже в останні дні осені, буде знаменне таке не тільки на теренах Сумщини, а й на теренах всієї України. Керівник обласного відділу промоції та туризму впевнений, фестивалю День Святого Дмитра стане візитівкою Недригайлівського району, де нещодавно створили туристичний кластер. Як для туризму це дуже важливо, бо людина, яка приїжджає на Сумщину або доїжджає до Сумщини, повинна вже бачити, що у нас є цікаві моменти, які можна потрогати, побачити. Є у нас класні історичні місця, є добрі люди, гостинні люди, є місця, де можна відпочити і смачно поїсти. Тому молодці. Ми інформаційно підтримуємо завжди, фінансово ми не підтримували, тобто говорить про те, що ініціатива на місцях підтримується і влада фінансує, допомагає. Це дуже важливо, бо, по суті, чисто обласний бюджет не забезпечить сталість і постійність підтримки цих заходів. Якщо на місцях вона підтримується, це дуже добре. Тому від нас постійна підтримка, інформаційна, промоційна. Це вход захід вже війшов в наш календар подій. І я вважаю, що наступний рік теж буде такий же самий, і ми будемо вже промоціювати, щоб більше гостей приїжджали на наш захід. А приїжджати варто. У самому центрі селища розгорнули виставку декоративно-ужиткового мистецтва. Впродовж дня на сцені виступають творчі колективи усього району. А ярмарок вражає різноманіттям товарів. Крам до Недригайлова звезли з усієї України. Все дуже красиве, все таке цікаве, що треба все дивитися детально. Ставить велосипед і підходить, і дивиться, і щупать. Все дуже гарне. Свято дуже хороше. Купили чаю, блинці, все таке, як должно бути. Праздничне настроєння всіх, всього народу. На ярмарку можна знайти все. Одяг, взуття, товари для побуту, смаколики. Картошка буде по-селянськи, шашлик український, куриця, колбаски домашні, гриби, мариновані в мене і будуть жарені гриби.
вся українська кухня. Пан Микола щедро пригощає гостей ярмарку медовим вином. Напій виготовляє сам у Чернігівській області. Це абсолютно натуральні напої, древні як Божий світ, але не заслужено забуті. Мед, вода і ягода. Увесь секрет, розповідає пан Микола. Місцеві говорять, смакує. У вас мед і гайба. Ну як тут добре? Чудовий смак, справжній український. Ярмаркують і у дитячому садочку. Там п'ятий рік поспіль проводять благодійну акцію «На зустріч мрії». Зібрані кошти передадуть онкохворим дітям. Ми стараємося допомогти тим дітям, які є в нашій громаді. У минулому році ми допомогли також онкохворій дитині на придбання препаратів. Це були кошти, хай вони були не дуже великі, але вдячність батьків заслуговує на це. Участь у благодійному ярмарку беруть вихованці, батьки і працівники дитячого садочка. Приносять всі речі, які батьки виготовляють самі. Печуть солодкі тістечка, торти, пиріжки, смачні запіканочки, кекси, різне печиво. І, звичайно ж, осінь, щедра господиня, вона дарує нам плоди і саду, і городу, і різні смаколики. П'ятирічний Тимофій продає солодощі, які спекла мама. Ми продали кекси, продали за мандарини ще одні кекси і все. Із покупців шикуються черги. Ціни, говорять діти, помірні. Десь недорого. Голова районної адміністрації знайшов на ярмарку улюблений торт. На радощах купив не шматочок, а цілий. Купив тортика Наполеон. От. Так що зараз будемо пригощатися всі. Підемо на роботу, будемо пригощатися, поп'ємо чаю і допоможемо дітям. Взагалі дуже чудовий на вигляд. Думаю, сподіваюся, що він буде чудовий на смак. Окрім солодощів, продають фрукти, овочі та хендмейд вироби. Пес живий, цікавий, кольоровий. А це глобус, світ, якраз під туризм дуже вписується. Плюскава тематика, і, чесно скажу, дуже цікаво зроблено. Святкування не обходиться без спортивних заходів. На місцевому стадіоні за підтримки громадської організації «Серця кіборгів» проводять футбольний матч. За Кубок району змагаються ветеранські команди Недригайлова та Коровинців. Матч ветеранів, які заслуговують на увагу, на повагу. Ну і враховуючи, що в одного з гравців день народження, то ми долучилися до цього заходу і організували, підтримуємо. І будемо підтримувати надалі. До святкування готувалися довго і ретельно, говорять представники селищної ради. Ініціативу відновлення масових гулянь на храмове свято підтримали місцеві підприємці. Коли ми планували роботу громади на 2018 рік, то одним із напрямків пріоритетів нашої роботи було відновлення традицій, розвиток туристичної галузі. І тому в плані роботи, який ми планували, ми прикладали максимум зусиль заради того, щоб відродити ті традиції, які були започатковані нашими дідами, прадідами. Як в народі говорять, без минулого немає майбутнього. І тому десь на протязі останніх 2-3 місяців ми працювали над тим, щоб підготуватися належним чином до цього свята, запросити гостей як з області, так і з всієї нашої держави. От. Але в план підготовки до цієї роботи входило не тільки організація культурно-масових заходів, а й певні заходи щодо благоустрою території, для того, щоб виглядіти на фоні наших гостей достойно. Усі бажаючі можуть взяти участь у безпрограшній лотереї і позмагатися за головний приз – мультиварку. Поки триває розіграш, жительки району демонструють кулінарні таланти. 10 жіночих команд змагаються за титул найсмачнішої і креативної страви з картоплі. Ми сьогодні представляємо страви, зроблені з картоплі і різних сортів. Кожна страва з різного сорту картоплі. Оце в нас називається на Недригайлівщині репанка або шаршава картопелька. Вона містить дуже багато крохмалю. Поросятко зроблене з картопельки, начинене грибочками, зроблено із циганки. Всередині вона біла, ця картошка, дуже смачна і пісочна. Оце картошечка запечена із шкварочками, із м'ясом і сельцем, зроблена із сорту Рокко. На завершення жителів та гостей району частували козацьким кулішем. Свято Дмитра видалось веселим та смачним.